Давайте про програму All-in-One. Я от довго думав, як там до неї підійти. Чому проблема цієї програми? Вона досить складна сама по собі. Вебінар 2,5 години тільки про цю програму. Є інший відомий mortgage broker, який каже, що йому потрібно 6 зустрічей по одній годині з кожним клієнтом, щоб пояснити цю програму. А тому я навіть не претендую на те, що я зможу це отак за 5 хвилин вам все пояснити в деталях і взагалі це працює. Да? Давайте просто спробуємо. Не зовсім стандартний і трошки непростий продукт. Сенс цієї програми в тому, що в звичайному житті у нас є банк, у нас є моргідж, тобто у нас є що? У нас в банку є checking account, у нас є якийсь savings account, у нас може бути line of credit, у нас може бути home equity line of credit окремо, у нас може бути кредитна машина, у нас може бути моргідж. Да? Тобто, як мінімум, там 5-6 рахунків у нас є окремо. І потім ми отримуємо наш pay stub, наші гроші, і ми сидимо і думаємо, так, а як нам тепер це все розподілити? Тобто, треба заплатити за моргідж, треба заплатити за те. І ми по цим рахункам розподіляємо. В цьому випадку ми маємо, вона так називається All-in-One, тому що у нас є тільки один рахунок. Один рахунок, який всі ці функції він в собі має. У вас на цьому рахунку і моргідж, і home equity line of credit, і він є і checking ваш аккаунт, і savings ваш аккаунт, тобто він, по суті, вам замінює все, да? Тобто один рахунок. Особливості, ну, є дві установи, які почали пропонувати, які в такому в чистому, класичному вигляді це пропонують, це Manulife Bank і National Bank, причому National – це такий досить маленький банк, тому Manulife продукт, він більш популярний, і у них трошки нижчі рейти, відсотки, тому, звичайно, ви будете мати справу, якщо вас буде цікавий цей продукт з Manulife банком. Опція для людей з значними заощадженнями або доходами значно більшими за видатки. Ви навіть, якщо візьмете їх калькулятор, якщо у вас там ви почнете вводити свій дохід і ваші видатки, якщо там буде невелика різниця, то він скаже, що вам треба поспілкуватись з mortgage advisor'ом, тому що ну, калькулятор навіть не може порахувати, наскільки вам це буде вигідніше. Або якщо у вас є бізнес свій, навіть сезонний бізнес, це взагалі такий дуже гарний продукт для тих, хто володіє сезонним бізнесом. Чому особливість потребує грамотного фінансового менеджменту, планування та контролю? Ми подивимося, що ну, дійсно це такий продукт, який треба розуміти, що це за продукт, як він працює, і він потребує якихось зусиль з боку клієнта. В чому ще особливість? Тому що є вимоги до як до людей, які претендують отримати доступ до цієї програми, так і до нерухомості, яка може чи не може в ній приймати участь. Тобто щодо особи позичальника повинен бути мінімум 2 роки в Канаді, гарна кредитна історія, високий кредитний рейтинг, високоліквідний об'єкт нерухомості. Тобто це не просто вже, як ми з вами говорили про звичайний моргідж, що головне, щоб відповідала вартість, відповідала самому будинку. Тут ще треба, щоб він був дійсно високоліквідний в гарному місці, в гарному стані, є обмеження по віку. Тобто банк повинен мати можливість його легко продати, якщо це знадобиться. Потім це тільки для тих, у кого є мінімум 20% down payment, краще більше, або вже є equity власність будинку. Тому саме ця програма дуже часто пропонується, знаєте, коли навіть не для тих, хто купляє перший раз, а от уже ви взяли моргідж, вже 5 років ви, наприклад, користувалися моргіджем, ви вже от віддали там свої 20%, або там, мали можливість, може, трошки більше віддати від вартості будинку, і тоді от ви можете вже переключитись на Manulife Bank і на цю програму. Яка перевага? Ми з вами розглядали перед цим варіанти, що чим більше у вас гнучкості і свободи, тим краще. Тут у нас унікальна насправді гнучки, жодних обмежень по кількості, розмірам, частоті погашення, тобто ви платите стільки, скільки хочете, і відсутні штрафів за дострокове погашення, ну і взагалі це повністю під вашим контролем. Да? Ви можете користуватися грошима без обмежень під низький процент, це адресує ще одну проблему моргіджа. Тобто у нас, дивіться, ви повинні банку там $300,000 за будинок, за моргідж. Ви виплачуєте, ви сплатили $10,000, $20,000, $30,000, $40,000, $50,000, $100,000 сплатили. Ці гроші вже ви їх віддали, і ви не можете їх ніяк використати. Да? Банк ними користується, ви не маєте доступу до цих грошей. Якщо вам раптом потрібно зараз та машина стара, все не їздить, вам треба купити нову машину, ви повинні взяти новий кредит і знову всю історію почати. Да? В цьому випадку ви от те, що ви виплатили, ваш equity, ваш баланс, ви, в принципі, можете його використовувати. Це вже починає працювати як HELOC, як Home Equity Line of Credit, і причому під дуже низький відсоток, як для HELOC, да? Тобто зараз це 3,05%, це дуже конкурентоздатно і це дуже непогано.
Ну, недолік, як вже казав, потребує навичок фінансового менеджменту, планування і контролю. Тобто ця гнучкість, вона інколи може зіграти таку злий жарт. Да? Тобто можливість користуватися цими грошами, деякі люди, які не дуже гарно контролюють свої фінансові звички, вони навпаки, замість того, щоб віддати свій моргідж швидше і дешевше, вони навпаки можуть себе загнати в ще більші борги насправді. Да? Тобто це таки може бути never-ending story, коли ви берете і берете гроші, віддали, взяли, віддали, взяли. Високі критерії відбору, як ми подивилися, тобто ну більше ніж для звичайних програм, і така складність програми. Тобто, знов таки, це такий інструмент гарний, але треба дуже добре. Ну, хоч якось треба вміти ним користуватися. Тут така табличка, я її переклав з сайту MoneyLifeBank, порівняння традиційної іпотеки і програми All-in-One. Тобто в програмі All-in-One, то що ми казали, доступ до коштів в будь-який момент при необхідності. Ну, це мається на увазі ті кошти, то часть балансу, яку ви вже сплатили, тобто те, що у вас є в іквіті. Кредитна лінія з можливості sub-accounts, тобто що дуже зручно, ми це потім трошки пізніше подивимося, ви можете просто розділяти ту суму вашу на різні sub-accounts, і тобто тут можна насправді моделювати, конструювати зовсім різні фінансові сценарії, і навіть в калькуляторі це можна міняти, ви подивитеся, як там драматично змінюється кількість років, яка вам потрібна, щоб віддати ваш моргідж, чи відсотки, які ви заплатите. Потім виплата залишку балансу, ну, якщо звичайний моргідж, то ви оформили договір моргіджа, і ви починаєте з першого платежу, ви вже повинні віддавати там свої проценти і баланс виплачувати. В All-in-One ви сплати балансу на умовах клієнта, і знов-таки є можливість сплатити тільки відсотки. Да? Тобто ви можете не платити навіть ті, але ви відсотки сплатили, і тобто ви можете. Чому я казав про сезонний бізнес? Тому що люди, у яких доходи є великі, але сезонні, зараз нема доходів, він платить тільки відсотки, але потім він це все компенсує, він просто ті свої надприбутки, які туди може вкласти, і знов-таки без всяких пенальтів, без штрафів за prepayment. Неможливо користуватися сплаченим балансом в звичайній програмі і можливо його використовувати при All-in-One програмі. Про це ми теж казали. Щодо можливості дострокової сплати, от ми з вами сьогодні вже розглядали, що в більшості випадків ви можете раз на рік збільшити суму платежу до 20% або погасити частину балансу до 20% знов таки. І тут виплата тіла кредиту в будь-якому обсязі без штрафів. Все, що ви поклали на цей акаунт, ви можете виплачувати як вам завгодно. Ну і привілеї – це те, що об'єднаний моргідж, сейвінгс і чекінг акаунт. Давайте подивимося сюди. От наш будинок 350 тисяч доларів вартістю. Ну давайте змоделюємо ситуацію, коли ми вже 100 тисяч доларів з них віддали. Тобто у нас залишився моргідж баланс 250 тисяч, і у нас от зараз цей моргідж під 1,59%, тобто навіть ми взяли дуже низький відсоток. У MoneyLifeBank, у цій програмі, у вас будуть вищий відсоток, у вас буде йти 3,05% на оцей основний рахунок, і на саб-рахунки ви можете оформити теж як моргідж, як звичайний моргідж, там у них йде 1,69 на даний час, тобто трошки вище, але сама схема працює так, що в кінцевому випадку ви виплачуєте швидше ваш моргідж, і ви витрачаєте менше коштів на проценти. Тобто ми взяли наш bi-weekly payment, як ми платимо. Що важливо, те, що я вам казав, що ваші доходи повинні перевищувати ваші розходи. Тобто отут я в калькулятор просто взяв, що от, наприклад, 95 тисяч доларів у вас дохід до таксів, це десь там 5-200 буде після таксів щомісячно, і, наприклад, ви витрачаєте 3 тисячі доларів ваші розходи без моргіджу. Да? Тобто у вас залишається 2200 доларів, ну, таких умовно вільних коштів, які ця програма використовує на те, щоб швидше виплатити ваш моргідж. І ось такий результат показує нам калькулятор MoneyLifeBank, що при вашому сценарії, от по якому зараз ви під 1,59 за 25 років оцей відсоток заплатите, кількість відсотків 47 тисяч, і 22 роки, 10 місяців у вас буде, щоб виплатити. При варіанті MoneyLifeBank ви заплатите набагато менше відсотків і ну, менше часу, бачите, майже в 2 рази менше часу у вас на це піде. Але тут є одне але. Пам'ятаєте, ми з вами сьогодні на початку вечора казали, розмовляли про можливість робити prepayments, да, і платити більше. От насправді, що вони використовують? Тобто ці 2200 доларів, які у вас там умовно залишаються кожен місяць, вони йдуть на виплату того балансу, того кредиту. Тобто якщо ви в своєму звичайному моргіджі також би кожен рік оті просто кошти платили, робили prepayment, то насправді ви би отримали майже ту саму картину.
Тобто, насправді, коли ми говоримо про all-in-one, я би сказав, що я б не ставив акцент на тому, що це унікальний такий інструмент для того, щоб швидше видати моргач або зекономити. Я би більше ставив акцент, це теж правда, це можна зробити, якщо грамотно не користуватись. Я більше ставив би акцент на тому, що ви маєте доступ до цих кредитних коштів. І люди, для яких це важливо, у яких можуть бути якісь потреби, знаєте, як буває, що у людини є моргач, і у людини там окремо є 100 тисяч доларів, так на всяк випадок, на чорний день. Йому кажуть, але ж послухайте, більш ну вкласти ці гроші в моргач, ти зекономиш дуже багато грошей. Він каже: ну розумієш, а може мені будуть ці гроші потрібні? От у цьому випадку, наприклад, ця проблема вирішується. Ти 100 тисяч доларів поклав, платиш менше відсотків, все, але якщо тобі ці гроші будуть потрібні, їх в будь-який момент можна просто взяти і використати за власним розсудом. Тобто це така дуже гарна програма, але треба розуміти, де, коли і як нею користуватись, і яку користь того можна зробити. Але знову таки, я ще раз повторюю, що це тема не для 10 або 15 хвилинного розгляду. Да? Тобто я просто хочу, щоб ви знали, що така програма існує. А можливо, якщо ми зараз тут в основному люди, яких цікавить перша іпотека, вона може трохи не на часі. Але потім, коли у вас вже буде 20% власності будинку equity, виплатити ви свій трошки моргач або буде якийсь down payment, тоді можна до цієї програми повернутися і вже розглядати її більш детально, ну так скажімо, індивідуально. Я може би рекомендував би, якщо взагалі у вас вже є питання там пов'язане з моргачем, просто проконсультуватись індивідуально. Особливо, да, що стосується all-in-one, тобто це дійсно така дуже тема така, ну не для 5 хвилин розмови, що є якісь конкретні питання з цього приводу, про це краще вже говорити більш детально. І знов-таки для того, щоб тут правильно цю схему побудувати, для людини треба дивитись на специфічну конкретну ситуацію, які доходи, які розходи, тобто тут так просто в загальному нема формули успіху, да, скажімо так. Для одних це буде працювати, для інших це не буде. Майже завжди ви будете мати якусь частину от тієї того моргіджа оформлену як на субакаунті, яка буде оформлена як звичайний моргідж. Да? Тобто ви можете там вже варіювати, треба дивитись, як розділити ці кошти. Але та частина, яка лежить на субакаунті як звичайний моргідж, вона працює як звичайнісінький моргідж. Тобто вона має у вас amortization period, вона має у вас якийсь процент і вона має якісь платежі. І оці платежі, по суті, будуть для вас мінімальними. Да? Тобто, якщо у вас там ви, наприклад, 250 тисяч доларів в нашому сценарії ви повинні, і ви взяли 50 тисяч доларів, поклали туди на той рахунок, як звичайний моргач на 5 років, наприклад, да? То ті платежі по тому моргачу, вони будуть йти у вас, в вашому випадку, як мінімальний платіж. Тобто, по формі його нема, да? Ніде не написано, що у вас є якийсь мінімальний платіж. Але ви в будь-якому випадку будете мати цю частину оформлену як моргач на саб-аккаунті, і, по суті, у вас цей мінімальний платіж там буде. Його розмір буде залежати вже від того, яку частину ми туди покладемо на той саб-аккаунт. А є ще, який буде вести розшуту програми Луна. Да, це, до речі, дуже гарне питання. В принципі, ця програма непроста, тому тут вам потрібен буде, ну, в ідеалі, да, тобто можна розібрати самому, спробувати. Знов-таки, у кого є бажання і час, чому б і ні. Але, в принципі, вам потрібен спеціаліст, який вміє працювати з цією програмою, який просто для вашої конкретної ситуації розрахує, як... Тобто тут весь секрет, насправді, да, в тому, як розподілити по цих саб-рахунках, саб-аккаунтс правильно гроші, в які пропорції. І це вже буде залежати від ваших доходів і ваших видатків. Тобто так, вам... Ну, людина – це моргач-брокер, да? Тобто майже будь-який моргач-брокер, він може з цим працювати, і він, в принципі, повинен знати, як це працює. Але знов-таки це просто треба, ну, індивідуально працювати. Тобто ви можете звернутися до будь-якого моргач-брокера, ви можете звернутися до мене, це вже на ваш розсуд. Ви, якщо дивились вебінари, ви знаєте, що у нас багато моргач-брокерів, вони дуже люблять цю програму і вони дуже її пропагують, тому я думаю, що з цим у вас проблем не буде. А потім, можливо, ви вже на наступний раз ви зможете самі собі розрахувати, подивитися, як це працює. Купівля ділянки землі і будівництво власними силами або за допомогою контрактної компанії будинку – це нестандартний продукт, скажімо так. Да? Тобто стандартний продукт – це купити вже готовий будинок, це купити там кондомініум, купити ще щось. А це те, що пропонують всі банки, всі лендери. Оці програми під купівлю ділянки і потім будівництво чогось на ній, їх не так багато є взагалі.
І навіть ті компанії, в яких їх є, небагато компаній, де вони працюють реально. Реально я вам просто можу порадити, що ну наскільки я просто запитав колег про цю з цього приводу, да, що RBC Bank з цим працює, і Steinbach Credit Union — це дві компанії, які ну більш-менш реально це роблять. Тобто ви можете туди звернутись. А ці дві компанії вони з цими продуктами не працюють з моргейдж-брокерами. Да? Тобто вам моргейдж-брокер може ввести вас, ну якби умовно вести за якусь фі додаткову, да? Або у вас в будь-якому випадку там буде менеджер, який буде цим займатися. Тобто це просто моя така от порада вам, ну куди може звернутися, хто якби це реально робить. Але якщо так говорити взагалі, да, так загально, дуже дуже загально, але все-таки хоч декілька слів, то в чому відмінність, що або ви самі будуєте, або будує компанія, яку ви найняли, фінансування йде частинами. Ну, по-перше, поки воно будується, оплатить тільки відсотки за тим моргейджем. По-друге, гроші ви отримаєте, чи компанія отримає не відразу, а розбите будівництво на якісь стейджес частини, і після кожної частини повинна бути appraisal оцінка, де, ну, умовно кажучи, приймають роботу. Якщо це все виконано, тоді йде фінансування і можете продовжувати будівництво. Тобто суто по папірах і по затраті часу це набагато більш такий трудозатратний, трудоємкий процес, ніж звичайний моргейдж. Да? Тобто він, ну, звичайний моргейдж – це така одноразова у нас справа. Да? Ви прийшли, оформили моргейдж, отримали, купили будинок і все. Тут це все розтягнуто на етапи і розтягнуто в часі. Тобто це, ну, ви будете будувати там мінімум рік, мабуть, да? І тому це буде все продовжуватись кожен раз, на кожному етапі потрібно буде показати, доказати, що це було зроблено відповідно до вимог, які має той Credit Union чи той банк. Раді тому, знову таки, моя порада, я бачив якраз у Steinbach Credit Union, да, от ви коли побачите, подивитесь цей контракт білд, там у них є окремий пункт, це Ready to Move Buildings. Тобто у них є спеціальна програма, яка адресує саме оці Ready to Move. Тобто просто перевести і закріпити, там підключити до інфраструктури і до всього. Да. Це просто буде легше, тому що у вас не буде оцих всіх етапів. Да. Там залили фундамент, перевірили його, там зробили стіни, вигнали. Оці, тобто ви це все відбрасуєте. Тобто вам це буде швидше і це буде... Тобто це все одно не буде йти як стандартний моргідж. Да. Це все одно буде типу спеціальній програмі. Ну, в чому зараз у нас в Steinbach Credit Union, наскільки я пам'ятаю, 1,95%. Тобто, ну, це буде там не 1,6, а трошки дорожче. Але є ці програми, і от я вам просто можу порекомендувати звернутися до них. Вам тут не потрібен mortgage broker, тому що в даному випадку це просто буде таке непотрібне звено, і яке до того ж буде коштувати вам дорожче трошки. На якій стадії, після якого срока вигідно продавати дім, який береш в кредит? Ну, дивіться, знов таки тут немає якогось універсального рішення. Дивіться, по-перше, для чого ви цей будинок купили. Якщо ви купили його просто для того, щоб купити зараз і продати потім, це одна ситуація. Я би в такій ситуації, можливо, я би, по-перше, подивився, щоб в мене були якнайменші штрафи за те, що я розриваю договір. Тобто в ідеалі це робити, коли у вас пройшов ваш термін. Просто можна з початку брати не на 5 років, наприклад, а на 3 роки. Да? І через 3 роки ви тоді зможете продати і не платити ніякі штрафи, ви мінімізуєте свої затрати на ці штрафи. А далі, ну, ви повинні подивитися, що у вас вже просто чисто з фінансової точки зору вартість цього будинку виросла настільки, щоб покрити вам ті видатки, які ви мали, коли ви купляли його. Плюс ви будете продавати будинок, у вас будуть йти видатки на ріелтора, це мінімум там 3-3,5-4, я не знаю, скільки точно вони беруть, але я ні разу не чув, щоб вони брали менше 3%. Тобто, коли ви побачили, що вартість виросла настільки, що вона вам покриє ці видатки, то, ну, технічно ви можете вже його продавати. Да? Якщо у вас якісь інші обставини, наприклад, ви купили його не на перепродаж, не для того, щоб заробити гроші, а у вас якісь плани там переїхати в іншу провінцію або в інший будинок, який краще, ну, тоді треба, може, дивитись не тільки на гроші, але й на інші фактори. Але в цілому, ну, просто дивитись, да, щоб не платити там 10 або 15 тисяч доларів штрафів. А це я просто зі своєї моргейдж сторони те, що можу вам порадити. Ну, а це не робити гарантовано можна тільки тоді, коли, ну, в двох випадках, або коли у вас закінчився строк, або якщо ви взяли не фіксований відсоток, а ви взяли плаваючий відсоток, тоді у вас штраф буде, як правило, там, інтерес за 3 місяці, тобто мінімум, насправді, не такий великий штраф. Якщо я беру кредит банки на покупку дома, проценти мені зразу начисляються після оформлення кредита.
или по факту вселения, ведь может быть такая ситуация в компании, которая его еще строит. Но знову-таки це різні ситуації. Тобто, якщо ви купляєте будинок, який вже існує, у вас є possession date, якась дата, є дата початку дії договору, є у вас зазначена відразу дата першого платежу, і в принципі ви починаєте платити все, не тільки відсотки, а ну взагалі всю суму з того моменту, як у вас починає діяти цей договір моргеджа. Звичайно, це трапляється після того, як ви заїхали вже в будинок. Тобто це ви відразу визначаєте, коли ви отримаєте моргедж, цю дату ви відразу визначаєте, вона у вас є в офері, і ви, ну, як правило, якщо це ви купили на вторинному ринку, ви знаєте, коли ви будете заїжджати в будинок. Звичайна ситуація, будинок уже побудований, або він близок до того, щоб бути побудованим, ви взяли моргедж, знову-таки вам компанія обіцяє, що там у нас зараз кінець січня, каже, в березні, 1 березня будинок буде готовий, можете заїхати. Тобто ви одразу оформлюєте моргедж, щоб він починав діяти там з 1 березня, і ви тоді платите відсотки, платите суму з 1 березня. Якщо це вам компанія каже, що він через рік буде тільки побудований, то у різних компаній є різні умови, і там просто не факт, що потрібно вам відразу брати моргедж і вже рік платити навіть відсотки, вам просто немає сенсу це робити. Тобто там уже компанії, самі будівельні компанії, вони пропонують різні опції, у них це є по факту. Як вони можуть, тобто ви даєте якийсь депозит, наприклад, і ви за вами зберігається право на цей будинок, або знов-таки кожна компанія це по-своєму регулює. Потрібно виплачувати зразу моргедж з моменту підписання договору з забудовником, чи після того, як забудовник побудував і ви отримали ключі. Ну, в більшості випадків це так, після того, як забудовник побудував, ви отримали ключі, тобто ви цю дату приблизно повинні знати, тому ви свій моргедж під цю дату якби заключати договір таким чином, щоб цей моргедж починав діяти з тої дати. Про можливість перенесення моргедж при переселенні до другої провінції, розривати та займатися продажем. Дуже гарне питання. Да, це от знов-таки це у нас було там в тому слайді нашому останньому вчора, першому сьогодні. Portability така функція. І отут велику знову різницю має, де ви, у кого ви взяли той моргедж. Да? Я люблю дуже Credit Union. Вони більш гнучкі, у них краще mortgage penalties, ніж у банків великих. Да? Але от перевага великого банку в тому, що великий банк, він ліцензований по всій Канаді. І тому у них ця функція portability дуже часто або вже вбудована, або можна просувати mortgage, де ця функція є. І в принципі ви можете оту свою частину моргеджа перенести на будинок в іншій провінції. Тобто, там будуть деяка процедура, якийсь клопіт з папірами, але це можливо. Якщо ви візьмете ваш кредит у Credit Union, Credit Union у нас ліцензується і регламентується провінціально, і ви отут у вас вже буде проблема. Да? Тобто ви не зможете цей моргедж з Манітоби перенести в Онтаріо, наприклад. Просто тому, що ваш якийсь Credit Union, який би він не був, він, як правило, локал, і, як правило, він ліцензований тільки тут. Знов-таки є великі Credit Union, які діють по всій Канаді, да? Тобто теж різні є. Тому оце функція portability, вона дуже можлива, і це одне з питань, які ви обов'язково повинні спитати, особливо якщо у ваших планах є можливість хоча б теоретично переїзду до іншої провінції. Тому що так, бувають такі ситуації, коли люди беруть моргедж і отримують якусь гарну пропозицію роботи, і потім просто не знають, що їм робити, бо перенести вони його не можуть, а розірвати це в будь-якому випадку, ну, це буде вважатися за вашою ініціативою, тому будуть mortgage penalties. Якщо у вас це, наприклад, там, ну, той самий от умовний наш RBC банк, да, то вам не треба буде розривати договір з банком, вони вам запропонують цю функцію, тобто вони допоможуть вам оформити і ви перенесете цей mortgage. Якщо це буде Small Credit Union, так, ви повинні будете розірвати договір і заплатити штрафи і потім брати новий mortgage в новій провінції. Всі ті програми, про які розповідав, я розповідав не тому, що я їх рекомендую чи не рекомендую, а просто тому, що вони існують. Ви маєте право і повинні знати про їх існування. Як міг, намагався вам розповісти, які у них є особливості, які є ліміти. Я намагався тримати такий нейтральний тон, тобто я просто вам розказав про існування цих програм, а ви робіть висновки, наскільки вони для вас корисні чи не корисні будуть в майбутньому.